Членкиня виборчої комісії Тетяна Кісіль також прийшла поставити підпис під зверненням. Жінка розповіла, що не вперше працює у виборчих комісіях і розраховувала на більшу виплату. Промоніторивши інші міста, навіть взяти наш Кам'янець-Подільський, там люди отримали набагато більшу суму. Разом з добовим нам заплатили 617 гривень з копійками. Коли ми почули цю суму, ми, звичайно, були обурені, тому що ми всі працювали майже добу, не спали, сиділи в холодних приміщеннях. Та додає, виплати чекали довго. Вже пройшло майже місяць після виборів. Нас годували обіцянками, що от з понеділка нам начислять, скільки нам мають начислити, нам не говорили. Ці вибори не зовсім легкі, тому що було 4 бюлетня, і до того ще додавалося, що там треба було сортувати. Ну, роботи вистачало до 4-5 годин ранку, інші дільниці ще їх взагалі до 9 ранку працювали. Голова виборчої комісії Ірина Валігун каже, також не вперше працює на дільниці і вважає такі виплати несправедливими. І в інших разах давали інші суми зовсім, і премії були хороші, і все остальне. В цьому разі дуже маленька премія. Якщо зрівняти з тими роками, по 800 була премія, а в цей раз, що це за гроші за премію 144 гривні, якщо перераховувати все, як, ну, це не гроші. При ковідному стані, при оцих того, що ми на дільниці багато роботи виконали, при дотримці дистанції і все остальне, члени комісії дуже устали. Юрист, який готував позов, розповідає, що позиватимуться на Хмельницьку міську ТВК. В позові йдеться про ту некомпетентність даних ТВК. Більш детально зараз інформація буде розглядатися по бухгалтерських документах. І хочемо більш уточнити, яка сума була переведена, по яких класифікаціях це було зроблено. Шанси є. Тобто про перерахунок заробітної плати стосовно невчасного отримання працівникам ДВК. Якщо буде вияснено, що в бухгалтерії були присутні певні кошти і ТВК не зробила певних дій, от тоді будемо позиватися на ті кошти. Голова Хмельницької міської ТВК Віталій Швед прокоментував ситуацію із виплатами заробітної плати працівникам виборчих дільниць так. Кожен має право наліво, тому мають право, хай збирають, хай подають, а в суді зустрінемось, ви прийдете і почуєте нашу позицію. Катерина Шевчук, Юрій Чорний, Іван Мовчан. Новини на Суспільному. Хмельницький.